робіть вдох. Вдох робіть, глибокий. А тепер в трубочку. Видихаємо. До щелчка потрібно дути. Давай дуй, дружище, слышишь ты? Видихай. Я что, тебе хранил? Тихо, мужчина, тишина. Давай дуй. Я не ругаюсь. Глубокий вдох. Вы не себя тяните, это же сигареты. И сюда, выдыхайте туда. В трубочку, будь ласка. Достать по печени, да и все. Ни в коем разе. Не, не, вы не дуете. Дмухайте в трубочку. Дмухайте в трубку. Вы не дуете в трубочку. Вы не дуете. Не в себе, не в не себе, в себе, від а себе. Від себе, видихайте. Повний вдох, ви не повний дуєте. Ви не створюєте необхідного тиску. Робіть вдох. Ні, ви не можете, ви можете нормально видихати, тут не потрібно. Я подышав так много. А просто скажи, а робили сьогодні? Сьогодні употребляли алкоголь? Ви не виконуєте правильно цей тест. Тому я прошу вас зробити його правильно і закінчиться ця процедура. Якщо ні, то ми прямуємо з вами на... Ви по якому закону? Закону України. По якому? По процедурі передбачено на огляд, на стан сп'яніння. По якому наказу? При чому тут наказ? Шановний, є правила, котрі потрібно дотримуватись. Хорошо. Я вас прошу, спасибо.